Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні українці, наша фракція не буде голосувати за цю постанову про створення ТСК з однієї причини. Вона незаконна, прийнята, підготовлена і внесена до залу всупереч закону України про регламент Верховної Ради. І друга ключова причина. Усі ТСК, які створювалися в парламенті, не мають жодної сили і жодної можливості впливу без закону про тимчасові слідчі комісії Верховної Ради. Саме тому наша команда одразу після того, коли мільйони людей у 2014 році нас підтримали на виборах, один із перших наших законопроєктів, який був зареєстрований, у листопаді 2014 року, законопроєкт номер 1098, закон про тимчасові слідчі комісії Верховної Ради. Для того, щоб можна було розслідувати корупцію влади, корупцію президента, будь-які питання, які становлять суспільний інтерес. Без дії закону про тимчасові слідчі комісії Верховної Ради, будь-яке створення комісії, вони – це пустишка. Згадайте, скільки було цих комісій, де результат. Ні одна комісія не дала результат, зате кожен на цьому піарився і заробляв бали. Я пропоную від піару перейти до конкретних рішень. Щойно секретаріат парламенту зареєстрував мою і колег лідерів фракцій постанову про мораторій на зупинення цін на газ і тарифи. Я вітаю вас із цим рішенням. І я наполягаю на тому, щоб одразу після перерви парламент невідкладно розглянув ініційовану нами постанову про мораторій на підвищення цін на газ, на тарифи і захистити реально людей, щоб влада, яка сьогодні відволікає українців другорядними питаннями, щоб ми її зупинили, щоб ми не дали владі грабувати українців, щоб українці не платили останні гроші за тарифи і за комуналку. Рішення про прийняття мораторію на підвищення цін на газ – оце реальна боротьба за людей, а не брехня, яку ми сьогодні бачимо.